зараз чат оновилися. Які зараз барикади знаходяться на Майдані? Тобто повністю заблокований рух машин через проїзд Хрещатику. Машини, які стоять перед барикадами, це машини активістів, на той випадок, якщо буде йти і техніка, щоб їй було важче пройти. Але ми сподіваємося, що наша влада не допустить кровопролиття, бо це не в їхніх інтересах зараз. Впереді все чує. Запор. А можна? Але ні. Коли ми вступили, просто так запрощаємося. Ми не можемо просто поплакати, дивлячись на ці хати, на ці хати, купили наші підрішники. За це так не говорить, як це можна. Ми тоді так не можемо. Зараз ми не бачимо чат, а чат перестав оновлюватися. Поширюйте лінк у соціальних мережах на нашу трансляцію, щоб те, що проходить зараз на Майдані, бачило більше людей. Також, якщо ви можете допомогти трансляції, ви можете написати на емейл, який вказаний в описі до трансляції на Ustream. Ви бачите, тут теж підігнані машини до барикад вплотну для того, щоб важче було пройти. Вчорашні бульдозери, я так розумію, так? Чи ні? Будь-що, ще ні, мабуть.